Станом на сьогодні в Одесі готові до відкриття 362 пункти незламності, із яких 168 пунктів – це комунальні форми власності. Ми розпочали підготовку пунктів незламності завдалегідь. Станом на сьогодні всі пункти незламності в місті забезпечені всім необхідним відповідно до постанови Кабінету міністрів. Є резервне джерело живлення, є запаси твердого палива, є запаси рідкого палива. Тобто все, що потрібно для забезпечення пунктів незламності, на сьогодні ми зробили і очікуємо команду стосовно відкриття пунктів незламності. Відповідно до рішення Комісії техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій Одеської області, ми повинні протягом 2 годин відкрити пункти незламності після рішення оперативного штабу. Стосовно це буде відбуватися відповідно до ситуації, яка може скластися в регіоні. Пункти незламності працюють цілодобово.